техногенной и пожарной безопасности на Одесском припортовом заводе. Команда государственного пожарно-спасательного отряда на подъезде. Командир отделения газоспасателей докладывает о прибытии газоспасателей. Великі навчання на великому підприємстві. Спеціальні об'єктові навчання з питань цивільного захисту проходили 25 червня на Одеському припортовому заводі. На відпрацюваннях були задіяні всі керівники структурних підрозділів підприємства, представники екстрених служб ДСНС. Перед заводоуправлінням вишикувались загони аварійно-рятувальних служб. Це спеціальні формування, які здатні протистояти будь-яким техногенним викликам. 12 загонів цивільного захисту на ОПЗ представили свої ланки. Відділення електротехнічного забезпечення виконує задачі по аварійно-відновлювальним роботам всіх ліній електроснабження, зустрічаючих на заводі. При необхідності може бути усилено персоналом електрослужби заводу і технікою. Аварийное ремонтное отделение предназначено для выполнения аварийных ремонтов оборудования в кратчайшие сроки. Состав 8 человек, в состав входит водитель, сварщик и слесаря-ремонтники, укомплектованные всем необходимым оборудованием. Захисна споруда номер 1 здатна вмістити 800 людей. Це одне з трьох сховищ, розташованих на території ОПЗ. Вони готові прийняти всю робочу зміну підприємства. Начальник відділу техногенно-екологічної безпеки розповідає, що всі працівники заводу чітко знають, як діяти у разі виникнення аварії. Предположимо, дана команда, така аварія складна, вот, остановка цехопроизводства аммиака, цехопроизводства карбаміду. Смена дежурная одевает индивидуальные средства защиты и находится в центральных пунктах управления, контролирует остановку этого агрегата, потому что это многоступенчатый процесс, который идет не одну, не две, не пять, не десять минут. Срабатывает поэтапно автоматика. Весь другой персонал не задействованный, буквально за минуты доходит до защитного сооружения и непосредственно заходит в защитные сооружения. Наступна локація навчань – майданчик автоналиву цеху перевантаження аміаку. За легендою, тут стався витік аміаку. Постраждали люди. Воєнізований газорятувальний загін та пожежники прибувають на умовну аварію технологічного обладнання. Пожежний загін розгортає водну завісу, яка нейтралізує аміак. Рятувальники евакуюють постраждалого та локалізують аварію. Для того, щоб діяти оптимально у складних умовах, бійці загонів проводять регулярні тренування. Тренироваться надо постоянно, чтобы довести это все до автоматизма, потому что банально одеться, подготовиться, это все тоже надо делать очень оперативно, потому что времени дается на локализацию аварии и ликвидацию ее минимальная. Поэтому чем быстрее мы начнем работу, тем вероятность того, что пострадавших будет меньше и авария быстрее ликвидируется. Поэтому чем быстрее тренировки проводить, как можно чаще, мы это проводим каждую свою смену. Поэтому каждую смену мы стараемся тренироваться, готовиться и держать себя, как говорится, в тонусе. За умовами навчань на території підприємства було багато постраждалих. Медична служба розгортає польовий шпиталь. Під час навчань медики відпрацьовують дії сортування постраждалих, прийоми реанімації та надання невідкладної допомоги. Спочатку оцінюється ступінь сознання, пульс і дихання. Сознання определяє кровотечення і сонні артерії, ступінь пораження третьої жовтої зони. Поступає в жовту зону, згідно рішенню прийнято фельдшером-сортировщиком. Завершальним викликом для рятувальних служб заводу у цей день була умовна пожежа на 6-му поверсі в будівлі адміністрації. За лічені хвилини відбувається евакуація співробітників. Рятувальники виносять з небезпечної зони умовних постраждалих. З машин розгортають телескопічний підйомник. Тиск води дозволяє водному струменю загасити пожежу в заданій точці. Подає стаціонарно зараз воду з вододзеркала.
Навчання закінчується. Протягом 5 годин аварійно-рятувальні служби ОПЗ демонстрували злагоджену та вправну роботу. Рятувальники розповідають, що для них така робота є покликанням. Бути спасателем, іменно бути професіоналом в цьому ділі – це вже велика мотивація для людини. Чому? Тому що нештатна ситуація може виникнути не тільки на заводі, вона може виникнути в місті, де людина живе, в сім'ї, де він знаходиться. І бути підготовленим для дій в той чи іншій нестандартній ситуації – це вже є определеного роду мотивація. Бути хазяїном в будь-якому положенні, яке може виникнути, що може краще мотивувати людину. Наша професія – це призвання, тому потрібно дуже сильно хотіти допомагати людям, для того, щоб працювати в нашій структурі. І любити життя, любити цю професію. Як успіваю співати? Ну, успіваю. Днем я офіцер, вечором і ночі я мама і жена. Спеціальні об'єктові навчання на Одеському припортовому заводі були наймасштабнішими за останні декілька років. Очевидцями цих витривалих іспитів стали представники Одеської державної адміністрації, Департаменту з питань цивільної оборони та Головного управління ДСНС України.